Готувались, придивлялись до Сумщини. Ворог розглядав можливість вводу своїх військ на Сумщину з двох напрямків – Грайворона та Суджі. Нині біля сумського кордону зосереджено 10-11 тисяч з боку Курської та Брянської областей. Цього, на думку експертів, зважаючи на ситуацію в сусідній Харківщині, замало для повноцінного руху у глиб території. Задум рашистів – створити ще одне джерело нестабільності у прикордоні, тому обмежені наступальні дії в напрямку Суми-Харків таки можливі. Про це свідчать і удари по нашому прикордонні, важкою артилерією, і поява ДРГ, і забите ворожими дронами наше небо. До чого готуватися і який може бути наступний крок Кремля на Сумщині, аналізувала Маріам Оганесян. Розтягнути боєздатні підрозділи ЗСУ, посіяти паніку серед українців та вивести в оману командування своїми начебто ірраціональними маневрами. Росія концентрує свої війська в районі кордону з Харківською та Сумською областями. В напрямку Сумщини, за оцінками фахівців, ворог підготував від 15 до 20 тисяч живої сили. Лінія кордону з РФ в межах області сягає понад 560 кілометрів. ДРГ перетинають кордон також майже кожен день. Їх відбивають. Ну, то якщо це вважати наступом, то тоді у нас майже кожен день він відбувається. Для ворога це безуспішно. За даними дослідження експертів Інституту вивчення війни, на заході Білгородської області окупанти стягують свої сили для можливого наступу. Знімки супутника з району Грайворон-Борисівка-Пролетарський вказують на те, що впродовж останніх тижнів армія ворога активізувала свою діяльність на базах і складах у цих населених пунктах. До того ж, російська армія зосереджує обмежені сили в Курській і Брянській областях, неподалік кордону з Сумською областю. На даний момент туди не перекинуто ще особового складу для проведення цих дій, але є підготовчі процеси для їх перекидання. Тобто є розквартирування, є підготовка населених пунктів, є підготовка розвідкою, яку ми бачимо, що говорить про те, що вони все ж таки для себе розглядають можливість теж і там розпочати подібні наступальні дії. Ціль таких дій – здійснити обманний маневр, відтягнувши українські сили до цього району, щоб підготуватись до наступальних операцій на північному сході України. Паралельно з цим, поки ми там переживаємо за харківський напрямок, вони перекидають штурмові підрозділи на інші напрямки Донецької та Луганської області, де вони теж постійно тиснуть і намагаються пробивати лінію саме там. Створити видимість наступу на кількох напрямках одночасно та виявити слабкі місця української оборони для подальшого просування – найближче завдання для російських командирів, які не жалкують і нарахують своїх новоспечених штурмовиків. Натомість експерти сходяться на тому, що у ворога недостатньо потужностей, щоб зайти далеко вглиб на територію нашої країни. Наскільки вони глибоко пройдуть, однозначно не глибоко. Якщо чесно говорити, то у нас прикордоння і так кожен день в боях, кожен день обстріли. Успішної операції з оточення або захоплення міста Харкова чи Суми у ворога не буде. Однак навіть такі обмежені наступальні операції в цих районах все ж творять тиск на українські сили оборони. Чи вдасться російським військам створити тактичні плацдарми для підтримки подальших операцій або на північний захід від Харкова, або в напрямку міста Суми, залежить від того, наскільки підрозділи сили оборони України готові до цих сценаріїв розвитку бойових дій і яку тактику застосовуватимуть натомість. Маріам Оганесян, Олександр Шиян, спецкор «Марафон», єдині новини. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, це все-таки було більше ІПСО, чи такі плани стосовно руху на Сумщину, вони існували? Ворог придивляється, готується, чи до чого нам готуватися, чого очікувати? Наміри такі існували. На мій погляд, просто наміри були змінені. Коли ситуація перебуває в динаміці і коли йдуть активні бойові дії, тут ми побачили випадку наступу на Харківщину ворога, що йшли активні дії, і ворог наткнувся на серйозний опір, тому їм треба було перекинути свої сили. Ймовірно, вони відтермінували плани, можливо, змінили. Тобто, можна сказати, що характер взагалі, якщо ми говоримо про Сумщину, я вам скажу, що угрупування російських військ наступальне Курськ мало бути готове станом на 30 квітня для того, щоб діяти в напрямку Сумщини з населеного пункту Суджа. Те, що вони не почали цих дій, вочевидь, це сталося через те, що потрібно було, і це потім було продемонстровано, частина цих сил була перекинута на напрямки якраз сюди Лук'янці, вони пішли сюди допоміжні допомагати цим підрозділам, які тут. Тому змінилися плани, вочевидь. Чи вони зараз, розумієте, чи вони зараз на сьогоднішній день достеменно вже скасовані, сказати теж важко. Чи можуть бути в районі Грайворону зараз демонстраційні дії? Можуть. Теоретично ми не можемо цього відкидати. Але я би все ж таки виходив завжди із того, що такі загрози існують, і відповідно треба готуватися до протидії і відсічі можливим діям ворога там.
Мета зрозуміла, це вклинитися в українську оборону, це створити ось такі ще зони напруги, це створити для нас, скажімо, проблеми, щоб ми витрачали свої сили, витрачали боєприпаси для того, щоб їх звідти вибити. Тут мета абсолютно, вона не є якоюсь там великою оперативно-стратегічною. Це не є не мета захопити. Розумієте, треба відходити від того, що в планах ворога є захоплення великих міст, обласних центрів, Суми, Харків. Вони вже не будуть так діяти. Навіть якщо буде можливість розвинути успіх, вони завжди будуть прагнути розвивати оточення, напівоточення, оточення. Тому що, розумієте, в'язуватися в міські бої в великих містах, для чого, якщо є можливість поширювати цей наступ фронтами і ще розтягувати нашу лінію оборони. Тому я думаю, що на даному етапі, коли ми говоримо про загрози для Сумщини, вони існують. Хоча, з іншого боку, я все ж таки схиляюся до того, що напрямки удару, все ж таки, вони можуть бути на Харківщину, на Богодухів, от сюди. Не впевнений, наскільки на Золочів, розуміючи дещо особливості місцевості, і розуміючи, що там і логістика дещо, а от на Богодухів цілком... Скажіть, будь ласка, поточнюючи, удар від Сум, від Сумщини буде спрямований в напрямку Києва, чи в напрямку в бік якраз Харківської області? І зважаючи, скажімо, на те, що плани були, але вони переглянуті, це означає, що вони фактично зараз будуть дистанційно далі обстрілювати прикордоння і пускати ДРГ? Так, вони будуть це робити, це однозначно. Тобто для них це, ну, тобто в будь-якому випадку, ну, ми повинні розуміти, навіть до цих наступальних дій ДРГ діяли на Сумщині. Я вже розповідав, як відправляли ГРУшників їхніх здавати там іспити, випускні, практичні завдання, і багато чого було. І зіткнення, в які вступали прикордонники, сили територіальної оборони, інші підрозділи, вони там були системно. Тобто ворог, те, що вони будуть діяти ДРГ, і те, що вони будуть обстрілювати, це так, але сподіваюся, що все ж таки ми, можливо, отримаємо рішення від наших партнерів про удари, зокрема, і західної зброї по цих скупченнях. І я думаю, що якби ми мали можливість застосувати атакамси з касетною бойовою частиною, ну, навряд чи вони б довго сиділи в Суджі чи в Грайвороні. Тобто, взагалі, треба розуміти, що це ситуація, коли ворог знаходиться в 10 кілометрах від кордону з Україною, скупчує свої підрозділи, в принципі, вони фіксуються, але треба мати можливість їх дістати, і все. І мені здається, ця проблема просто буде знята. І не треба буде думати, куди вони підуть, на Сумщину, на Харківщину, їх просто тут не буде. Вони будуть сидіти далі, а поки вони будуть сидіти далі, по характеру їх дії і просування, потім буде ставати зрозуміло, що які в них плани далі. І ДРГ буде менше. Це теж питання.